станом на 28 вересня, за даними Смілянського міського лабораторного відділення, Черкаський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України за минулі вихідні зареєстровано в Смілі 94 нових випадка захворювання на коронавірус. З них госпіталізовано 8 осіб, контактних по місцю проживання 158 осіб, одужало 10. Загалом у Смілі 430 осіб хворі на коронавірусну хворобу COVID-19. З них 82 госпіталізовано в Смілі, Черкасах та районі Золотоноші та Шполі. 348 вдома на самоізоляції, займаються сімейні лікарі. З початку пандемії захворіло на коронавірус по Смілі 592 особи. З них 162 особи вже одужали. Наразі Сміла, на жаль, є антилідером в області по темпам захворюваності на COVID-19. Як повідомляє Лариса Кошова, начальник управління охорони здоров'я Черкаської ОДА, заповненість ліжок у закладах охорони здоров'я першої хвилі, визначених для госпіталізації пацієнтів з підтвердженим випадком COVID-19 по Черкаській області, становить 69%. Кількість осіб, які захворіли на коронавірус, збільшується майже щодня. Це вкотре доводить, що більшість мешканців області ігнорують карантинні обмеження. Пам'ятаємо, найкращий спосіб берегтися від хвороби – попередити її. Допомогти в цьому можуть прості рекомендації – носіння захисної маски в громадських місцях, дотримання соціальної дистанції та миття і дезінфекція рук. Також важливим аспектом є зміцнення імунітету. Дбаємо про себе та оточуючих, дотримуємося правил.